була ретельна дискусія воєнного кабінету. Воєнний кабінет звернувся до мене з пропозицією винести на засідання Ради національної безпеки і оборони одну пропозицію. Це підготовка рішення про запровадження воєнного стану і звернення до Верховної Ради України для того, щоб вона завтра, по можливості, відповідні консультації з головою Верховної Ради вже проведені, розглянула проєкт рішення на своєму позачерговому засіданні. Хочу окремо наголосити, що ми маємо в своєму розпорядженні всі неспростовні докази відносно того, що ця агресія, цей напад на військові кораблі України, військово-морських сил України, був не помилкою, не випадковістю, а цілеспрямованими діями, в тому числі і щодо застосування зброї проти українських моряків. Застосування зброї мало важкі наслідки. Шестеро моряків по попередній інформації поранено, в тому числі частина поранена, частина травмована під час відповідних дій на кораблях, в тому числі два важко поранених, відповідно до тої інформації, яку ми маємо в своєму розпорядженні. Наші моряки позбавлені можливості виходу в ефір, зв'язатися з своїм командуванням. Доля моряків станом на зараз, на 00:22 хвилини 26 листопада, невідома. І, на жаль, після кваліфікації дій Російської Федерації, підрозділів Чорноморського флоту, підрозділів прикордонної служби ФСБ Російської Федерації, кваліфікації як агресія, на жаль, ми не виключаємо і інших операцій, в тому числі наземних, проти суверенітету, територіальної цілісності і незалежності України. Тому я як президент, як Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України, відповідно до Конституції, приймаю рішення підтримати пропозицію воєнного комітету винести на засідання Ради національної безпеки і оборони відповідне рішення і звернутися з ним до Верховної Ради України. Хочу окремо наголосити, що запровадження воєнного стану ніяким чином не означає, що Україна буде проводити будь-які наступальні дії. Україна буде поводити виключно щодо оборони своєї території, захисту і безпеки своїх громадян. Також це не означає зміну положення на лінії зіткнення в окремих районах Донецької і Луганської областей та на інших ділянках. Але ми маємо бути напоготові для того, щоб не допустити сценарію, яку Російська Федерація практикувала в інших державах. Окремо хочу сказати, що вже зараз ми отримали сотні дзвінків від учасників антитерористичної операції, від наших воїнів, які зараз знаходяться в резерві, щодо того, що вони вже пакують рюкзаки і готові виступати на оборону держави. Рішення не передбачає негайної мобілізації, але буде проведена відповідна робота з резервом першої черги. І я звертаюся до вас, шановні ветерани, бути напоготові. Ми маємо в найкоротший термін забезпечити всі необхідні заходи для того, щоб зупинити ворога і захистити нашу державу. Я хотів би звернутися до народних депутатів завтра, прибути в Київ на надзвичайне засідання Верховної Ради, для того, щоб ми провели в закритому режимі обговорення проєкту рішення і відповідального прийняття необхідного рішення для забезпечення оборони держави. Окремо ще я хочу наголосити, що рішення не буде передбачати обмеження конституційних прав і свобод громадян.
Це надзвичайно важливо. В той же час я хотів би звернутися до журналістів, займати відповідну позицію, може, міністр інформаційної політики, член Ради нацбезпеки і оборони Стець прокоментує по завершенню мого виступу, але просив би, щоб ми зараз дуже серйозно сприйняли ті загрози, які виникли протягом останніх двох днів. Наголошую, що застосування зброї з боку Російської Федерації, атака українських кораблів була не спровокованою. Це було ще раз, як сказав начальник Генерального штабу, звичайна операція по переміщенню кораблів до пункту дислокації Маріуполь-Бердянськ. Вони не мали ніякої особливої зброї, крім штатної, ніяких особливих завдань. Це була звичайна позиція. І відповідь, які, як проінформував начальник Генерального штабу з боку Керчі, про те, що треба зупинитися, почекати для прийняття рішення і 100% виконання українськими військовими моряками зазначених інструкцій, лише підкреслює, що Україна дуже суворо ставиться до виконання взятих на себе зобов'язань. Разом з тим, я не хочу, щоб ні в кого складалося враження, що ми перестраховуємося. Ми розглядаємо це як акт агресії проти нашої держави, ми розглядаємо це як дуже серйозну загрозу. Для Російської Федерації, на жаль, не існує жодних червоних ліній. Хочу наголосити, що жодним чином українська влада і українське військове керівництво не були проінформовані про подібну поведінку з боку російських збройних сил. Ми вважаємо це категорично неприйнятним. І ця агресія вже потягнула за собою відповідні наслідки. Ми звертаємося до наших країн-партнерів по Будапештському меморандуму, які брали на себе зобов'язання забезпечити захист суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави. Ми звертаємося до країн Європейського Союзу, в тому числі і для учасників нормандського формату, як представників Євросоюзу, для того, щоб ми скоординували наші ефективні дії, які би забезпечили захист України. І звертаємося до всієї проукраїнської світової коаліції. Ми маємо об'єднати зусилля. Завтра зранку я запросив переговори з генеральним секретарем Організації Північно-Атлантичного договору паном Ян Столтенбергом. Нам зранку ці переговори будуть проведені, підтверджена ця зустріч. В тому числі відбудеться завтра відповідні консультації з лідерами інших держав. Я скасував свою регіональну поїздку, і завтра, крім розгляду Верховної Ради, ми будемо докладати інші заходи для того, щоб зупинити абсолютно неспровоковані, божевільні дії, які проти України зараз застосовує Російська Федерація.